теж пенсіонер, як я плачу за комунальні послуги, так? То я зі всім разом. То іде моя пенсія. Добре, що ще є пенсія чоловіка. От то так ми як виживає одна людина на пенсію, я собі просто не представляю. Та то, я не знаю сказати, завал, то страшне. Люди ті, що от в селі, то їм взагалі. Ну, ми не маємо лічильника, в нас загальний виставлений за будинком, то в нас ще терпляче. А ті, хто мають лічильник, в них так калатає, що жінка одна, а мусить стільки платити, боїться нагріти воду, тому що дуже дорого. Причини подорожчання газу економічно немає. На тих газових родовищах, які належать державі, а згідно Конституції вони всі повинні належати, собівартість дуже газонизька і прибутки становлять 300%. Так що ніякої причини підвищувати газ для людей немає. Погано, дуже погано. У нас є український газ і ми чомусь купуємо його за кордоном. Махінація. Я дуже погано ставлюся до подорожчання. І я взагалі не розумію, як живуть люди на мінімальну пенсію або мінімальну зарплату. Я би на місяць цих людей взагалі би не платив. На мою думку, не подорожчає. В зв'язку з цими виборами, здається, що ні. Як наш прем'єр сказав, що якщо не буде виконання, то Коболєва геть з того «Нафтогазу».